У зв'язку з тим, що ситуація з коронавірусом на Сумщині стабілізується, деякі школярі повернулися до очного навчання. Відтак, з 15 листопада у 10 громадах області проводять офлайн-уроки для учнів перших-четвертих класів. Найбільше початківців повернулися за парти у Кролевецькій громаді, Андріяшівській, Тростянецькій та Глухівській. Ще у 6 громадах Сумщини до навчання повернулися усі класи. Путильська міська рада. 3 заклади перші-четверті класи і 2 заклади перші-11. Роменська міська рада 17 закладів, це перші-четверті і 7 закладів перші-11. Хмелівська 1 заклад перші-четверті і 3 заклади перші-11. Березівська 4 заклади перші-11 класи. Також 2 заклади відкрили свої двері для усіх учнів у Свеській громаді, у Ямпільській 2 заклади для перших-четвертих класів та 4 для перших-одинадцятих. До слова, в обласному центрі учні перших-четвертих класів повернуться до очного навчання 17 листопада. Середні та старші класи поки що залишаться на дистанційці.